Отже, Анатолію Олександровичу, у нас вийшла досить таки тривала перерва у наших передачах, і багато людей телефонували і питали, в чому причина. Ну, власне, це саме запитання і я вам поставлю зараз. Чим займались останні півроку, і, може, якісь спостереження є за тим, як живе Україна сьогодні? Як один казав, я хотів подивитися зі сторони, чим ми живемо, що ми робимо, як це. І більше не виходимо, можна сказати, в ефір. По тим лідерним причинам, що час, останній час різних політикою місцевого порядку і великого рангу показується, як називають, з екрану не вилазить. Практично всі ті теми, які розглядаються, вони аналогічні друг другу. У мене була можливість цей час знайти, посидіти ще з одною своєю книжкою. Книжка якраз за те, що я говорив перед цим. Це показати за 27 років нашої незалежності, як ми починали і як ми продовжуємо. Ну, якщо ми будемо так ми продовжувати, то ми можемо закінчити не так, як потрібно. Тому розписано все. А що вона називається? Вийде, я думаю, вона після Нового року, вона називається, я не по-другому хотів назвати, ну, я назвав, в чому війна. От ми дійшли до війни, в чому причина. Тому там багато, я не хочу раніше часу говорити, і всі за це говорять, ну його можна було, як сказати, зробити так, щоб аналіз економіки, соціальних питань, політики, керівників різних рангів, і ще раз там, і правительства, і президента, і місцевої влади, таким образом з'єднати, чому до цього ми дійшли. Причин багато, все розкажеться. Сьогодні всі говорять, кому не лінь за корупцію, всі борються з нею. Раніше один говорив, що якщо хочеш поборотися з мафією, возглав її. Сьогодні, якщо хочеш боротися з корупцією, невірно, її теж возглавляють тихенько. Тільки не признаються в ці діла. Ну то питання це. Головне питання дійсності і тої книжки є два принципи. Правила управління державою і секторами економіки. І друге питання – це дійсності корупції. Тому що ми дійшли до цього, ми схватили всі сфери влияння на деякі, я не хочу говорити, там сказано, взяли в своїх особистих інтересах. Я говорив і ще раз говорю, ні один політик, а точніше не політик, а государственний чиновник різного рівня до президента не має займатися правом бізнесу. І бізнес це не тому, говорять, він повинен його продати. Я не хочу говорити там заразний спосіб управління сліпої трасти, це все комбінації. Тому що ми все розуміємо, тому що якщо я буду президентом, і який би мене там сліпий чи темний чи траст, і знаю, що це моє, і що воно не продано, що там я найняв управляючих, які працюють, обов'язково мені будуть, тому що я начальник своєї должності, а народ у нас такий, перед гетьманом завжди кланяться. Так ми попривикали. Тому ми клаємося при всіх останніх вопросах. Питаємося маленький якийсь зробити подаруночок. Чим-то. Чи в законі, чи в тому, чи ще що-небудь. Я думаю, ми цю книжку випустимо. Я думаю, що вона така буде общественна книжка. Це мої думки. Можна в ній по-різному відноситися. Я завжди говорив, колись мені сказав Кучма, коли я в Нагані був, Олімпійські ігри, і от Петрова, Лена, да, я ж там, біатлон наш був. Вона отримала ту серебряну медаль, виборола. І мені Кучма задав питання. Чому ти привіз одну медаль? А вся на Україну вона була одна. Я кажу, Леонід Данилович, у нас на Україні 25 областей. Не будемо города, там мільйонники читати. Якщо 25 привезуть, буде 25. Тому кожен робить сам на себе. Я написав його книжку, хай хтось напише ще якусь книжку. Всі почитають і скажуть, правильно чи неправильно. Чим більше буде книжок і менше. Інтернет хороший, якщо воно там друге питання, тому що інтернет сьогодні, я по-різному підходжу к ньому, тому що особливо для дітей він забуває голоду страшно. Да, інформація, да, різна є інформація, научна і то-то-то, і її потрібно користуватися. Це весь світ. Ну то, що сьогодні нагнітаємо ми там, по тому книжки ми перестали читати. Це дуже погано, тому що треба читати і книжки, і історію свою знати, і інше. А сьогодні таке символічне повернення. Сьогодні день місцевого самоврядування. І, власне, от я хочу запитати вашу думку, тому що в середині 90-х ви, як представник президента України в Сумській області, також очолювали місцеве самоврядування. Чи можна на сьогодні сказати, що день самоврядування – це реальне свято? Голова адміністрації області, виконавець волі товариша президента, в першу чергу. Він губернатор –
це вибраний народом, як раніше був. І не назначимо колись царем з такими правами, що хо-хо-хо, аж пищали всі. Питання не в цьому. Поэтому губернатор був один єдиний, я то в 94-му році, його не так називали, а голова ради і голова виконкому. Вибраний народом. І коли вибраний народом, тоді були права, тоді запрацювало місцеве самоврядування. Без області, без керівництва області, багато питань не вирішував центр. І було право, я говорив ще раз, два чи три роки це було практично, потім Мороз зробив місяць із товарів, як Кучма вибраний народом. Ми вибрали це, нас було 25, він один, ну він великий, ми менші. І Кучма впирався в своїй роботі на голів адміністрації, або голів виконкомів туди, як угодно. Потім воно прийшло в формі другої, воно стало, перехідне положення підписав Мороз і він, назвали голова адміністрації, тобто виконував, ну голова ради залишився, тому що він вибраний, поки срок не кінчиться. Ну однак, нічого він п'ят не мог зняти, навіть голову адміністрації, хоч назначав вже він. Так погодив Мороз. От там він уже заложив ніті убрати зародиші місцевого самоврядування, яке появилося. Тоді право було в області, були чітко зафіксовані нормативи відчислення бюджету. Це саме головний вопрос. Фінанси. Які ти управління не робив, що б ти не робив там, я ще дійду до того, громад, до все іншого. Скільки б вони не були в цьому плані свободи, управління – це управління, дай Бог. Це відповідальність. Ну ти для того повинен бути другий етап – базу фінансову, економічну. Не буде тебе бази, не знатимеш, яка на тебе буде. Привіт, до свідання, любої хорошої ідеї, вона помре. Тому що мені прийшлося, що в 90-х годах, коли ще перехідний період, що Горбачов там був, Союз був, мені прийшлося один з п'яти чоловік бути автором по першому закону про місцеве самоврядування. Ми його написали, що приймався Верховна Рада УССР. Це закон. Сьогодні тільки назва місцеве самоврядування. Закон є. Але він нічого не робить, він не діє на території. Саме головний вопрос, що він не діє. Правах місцевої влади. І друге питання – можливості знати, якщо буде добре працювати, скільки в мене грошей останеться. Должно бути. Кучма в своє время, та я говорю вже Ющенко, і книжки писав, питалася зробити адміністративну реформу. Була створена серйозна комісія, туди я входив, як один з губернаторів, іменно губернаторів, тому що вибраний. Так от, і мені колись давали першому виступити на перший зборах цієї комісії. Голова був Кучма, заступник, товариш, тобто пан Кравчук, ну і всі остальні там, ціла куча їх, і учених, і учених, і невчених, різних. Так от мені дали виступити, як я бачу. Я тоді, я вже говорив, ще раз повторюся, я нарисував такий плакат і написав, скільки у нас міністерств і комітетів. І внизу написав, що область. Я вже повторявся, але я повторюсь, тому що сьогодні день такий. А взагалі повторення мать учення. Тому написано було там 62 комітети до сих пор, тобто міністерство. Я написав стрихуй, що хто потрібен області. Ми гроші заробляємо, а вони тратять їх. Правильно, неправильно, ну то другий спосіб. Ну ми даємо гроші областям, його міста. І ми написав там два чи три міністерства – фінансів, освіта, здрав. І оце мені потрібно, а все не мені потрібно. Тобто не мені, а області не потрібно. Ну, написав, що нам ще ми працюємо з садівством, як я говорю, прокуратура, СБУ тоді було, і міліція тоді, три було. А зараз, якщо розвернути, я взагалі не знаю, скільки їх. І ті живуть, і другі з'явилися. Може, і хорошо. Вічно в житті. Це поборемо корупцію, може, їх не буде. Так я написав штрихпунктиром, дай Бог з ними не бачиться, називається. Штрихпунктиром, тим напрямую, треба дружити, бо дуже гроші дають. Не дають, ну, садівство. Так от сказано, говорю, зачем скільки міністерств? Нам не потрібні. Якщо вам потрібні, тоді Верховну Раду розганіть. Сидить 450 чоловік, отримують хорошу стипендію, чи як там називають, чи пенсія, чи та пенсія туди ще. Зарплату. Льготи в них. Ти. Вони законодателі. Він пише закон. І прийшов, пише закон. Пишуть закон оці дядьки в міністерствах. Дають туди. Ті обсмактують їх, обрабатують болваночку. Видають на Верховну Раду через комітет. Так для чого потрібно їх? Нужно 200. І я казав, двохпалатну ще зробити, щоб контроль був з області, не це діло. І крутилось воно.
Ну, для чого воно? Це єдиний орган, який управляємий. Якщо буде він двохпалатний, то область буде управляти своїм депутатом, так називаємо сенатором. Тоді буде він виконувати і драться за інтереси. От це було місцеве самоуправління, що у нас. Ще слухали. І я їм сказав, а ну назовіть, пожалуйста, одне єдине. Ви скажіть, скільки я должен вам денег дати, щоб держати цю команду всю? Ну і нас укротить. Армію треба, міліцію треба, прокуратуру треба, та чиновників треба, і ще якісь там треба. Назовіть цифру кожної області. Я їм вам віддам, остальне не лізьте до мене з деньгами. Я буду сам управляти. Самоуправління називається, самоврядування. Якщо гроші в мене залишаються, державні структури треба держати. Є проєкт інвестиційний, серйозний, государственний. І що додам? Ну інше не лізь. Не треба мені твої дотації, субвенції і іншого. Я нічого не прошу. Тоді я відповідаю перед своїми людьми і в очі дивлюся. Ну ще не мішай мені один єдиний вопрос. Що влада, яка тут сидить, правоохоронна, теж повинна підчинятися місцевій владі. Вона централізована. Команда поступила, посадимо, це відпустимо. Нікакого мнення глава адміністрації не хочу говорити, він безвладний сьогодні. Сьогодні потрібно це назад вертати. Якщо ми прийдемо до сьогодні до того, що прийнято в 2015 році, ну, этот, самоорганізація цих громад, да, це крок, я не хочу сказати. Зроблено. Два роки самоорганізовувалися. Зараз практично всі Україні самоорганізовувалися. Громади вирішені. Їм за цей період времени, щоб заактивувати їхні швидше вирішення, їм шурували деньги, аж шелестіли. У Лисенка в місті місію нашому, не було скільки грошей, він сам не знав, куди їх дівати. Мільярд. На сьогодні у нього 30% менше вже. Вже самоорганізувалися, тепер заробляйте гроші, хлопці і дівчата. А як ви думали? Чому ми так зробили? Підходи перед временем вже до такої степені закерувалися. Таке недовольство в масах. І внизу, вверху. Просто не в тому, який політичний, хтось веде, хтось до влади. Ясно. Управляють центр НКРЕ, це страшна річ. Туди принеси, віддай, вони утвердять тобі, затвердять. Хто сьогодні має право перевірити тариф ТЕЦ? Ні одна служба, ні місто. Ну, за місто це я не буду хоч і говорити, це не винувати Лисенко. Перед ним пришественники. Акуратно сплавили своє ТЕЦ у руки бізнесу. Інтерес ми знаємо, який, і знаємо, хто займався. Так не я повинен знати. Ті дядьки сидять, погона повинен знати. І дядьки, які прийшли після них, і питання не ставлять, як назад ТЕЦ вернуть. Щоб ти не управляв, тобі хоч би частина комунальної власності. Ти знати, коли формірується їхній тариф, коли розписують. Щоб ти вліз, тебе ж не пустять, комерційна тайна. Через суд рішить, ніхто не хоче нічим займатися. А на людях це скажуть. Я говорив ще годи чи два назад, що найвисокий тариф по теплу був у нас, у Києві менше. Він не може. НКРЕ затвердив все. Бути на електроенергії не вщина. Це той самий головний доход. Я говорив 150 мільйонів, як мінімум, вже може більше. Лишні прибулі, прибутку. Учті, коли їх поменшиться. Ну, це ж треба заставити. Щоб заставити, треба управляти тарифом. Вони не можуть, тому що це п'ять централізацій. Раніше ми затверджували всі тарифи. Місцева влада, на образі області, само собою, нове місто, я був так і так. Ми затверджували нужно. Ми управляли цим процесом. Сьогодні ні, свободна лібералізація цін, ну є такі. Свобода, польот, ринок свободен. Да, свободен. Тут можна ще додати, ну, то потім, що ти, чим це кончиться і чим воно починалося. Тому зацентралізовано. Що дали? Да, хорошо. Находить відповідальність центральних органів, і малих, і великих, перед людьми, особливо в будущому вибраній кампанії, обіцяння. І війна, само собою, вона не просто родилась. Це війна. Затяжна, гібридна, ну війна. Тут відбігаються сили, внимання, то-то-то-то. Нерозрішені конфлікти. Що робиться сьогодні через цю війну? Гранати на вулицях бродять карманом. Чи атошники, чи другі прикупці, чи я не знаю хто. Ну гранати бродять, кинуть можуть в суді, кинуть на вулиці, пістолетом ходять. Собще. Це хуже, ніж 90-й год. Опорні школи, больниці, все це треба робити. Дороги треба робити.
Грошики давали 2 роки, підкармлювали. Всі кричали, десь смотри, ми ні разу не пострілили нічого, тут ми строїмо жайшу мінь. Привіт, мальчики. Зараз будете ви самі строїти. Ну, один вопрос у вас не вирішений. За що чого? Щоб вашу економіку, вашу, десь нормальна економіка громада. А є така, що є і дише, під нуль, по тим нормативам, що Кабмін привів, що можна організувати цю громаду. Він завтра що станеться? Тарифи в нього в школу попрут, це попрут, бюджетна сфера. Ти чим ти будеш вирішувати? За що кусок землі, який ще хтось оплатить, хоч там відчисляння копеєчні є. Передивіться сьогодні ландфіндістів цих, щоб не платили хороші гроші, копійки платять місцевий бюджет. Страшно, сьогодні ні одного бізнесу нема. Вже ні тяного, ні того, то, а крім земляного. Там страшний урожай нормальний. Людям копійки дають. От де. Так передивіться сьогодні в цих питаннях. Мораторій треба. Подготовить треба, время. Зробити, я говорив, коли з землі, обсчитати. Земля рано і поздно повинна бути товаром. Ну, обдурити народ сьогодні не можна. Тому що на 49 років є заключені договори. І завтра об'яві товаром, завтра прийде він до неї, і бабка за 100 доларів викупив весь пай 2,5 гектар. Ну, саме головне у цьому самоорганізації цих громадах сьогодні потрібно зробити, скільки останеться грошей на міста з бюджету. Не нужні дотації. 5, говорить, виділили дотацію на це. Ну, 5, говорю, не менше буде вже, чим радше буде. Тихенько. Відповідальність тепер віддана на місця. Робіть, що хочете. У нас государственне питання. А ви тут на місцях живіть, влада, керуйте. Чому я це говорю? Сказано А, треба говорити і Б. Ну, саме вопрос. Це відповідальність сьогодні центр передає на місця. І тепер, хлопці, дівчата, засукуйте рукава. І починайте працювати. Должні спустити мені такий коефіцієнт. Все остальне, що моє я зароблю, це вже буде моє. А остальне, що потрібно, треба ж кормити армію, треба кормити, я розумію, і чиновників, і Верховну Раду, буде входити. Тобто 60, я заробив 100. 60 мені, 40 вам. Ну, треба над цим попрацювати. Треба. Цього ніхто чого не робить, тому що лучше гроші соберу, потім тебе дотації буду і держати тебе на кучку. У нас завжди ми щось хороше кинемо, раз зробимо, потім закритикуємо, раз критикуємо. Але ми ніколи в житті у комплексі не вирішили ні одного питання. І тому ми дійшли до такого стану, як сьогодні в нас економіка. Буквально днями президент України подав таку ідею чи ініціативу зробити мінімальний розмір мінімальної заробітної плати на рівні 4100 гривень. Наскільки, з вашої точки зору, економічно обмірковане це питання, які можуть бути наслідки? А чого не 4500? А чого не 5? А чому не 10? Ну, як, откуди? А от де економіка? Економіка. З чого вона розраховується? Чому ми підвищимо пенсію? Це називається, чуть дали, подишіть. Через 15 минут тільки вони дали, інфляція з'їла все. Ціни взорвалися, тарифи взорвалися. Курс полетів. Раніше при курсі 5-8, я по собі знаю, у мене було 4 рази те, що я отримав в державі, було. А сьогодні в мене нема. 4 рази менше те, що в мене було, уже і ціни другі. Так чого вона сравнюється? Чому? Ну, по-перше, треба, як сказати, економічно обоснувати, що ми візьмемо. Є економіка обсчитана, дохід. Є зламні платежі, які без, ну, як сказати, 100% їх треба туди віддавати і не говорити. Безпека державна, другі питання. Є, може бути, який-то, ви просчитали резерв. Этот резерв ти можеш потім передавати на соціальну допомогу. Це одно. Друге питання. Це можна говорити про бюджетну сферу? У нас силовим прийомом внедряється у бізнес. Ти должен сьогодні, от тоді 3200 було, ти повинен 3200 держати. Та подождіть, я бізнесмен. Я плачу вам не оттуда. Да, буде це подоходний налог, да, це пенсіонні діла. Ну я, може, одному дам 10-15 тисяч, а другому дам 2 тисячі. Я сам бачу, як він в мене працює. Я вам плачу ілі з прибутку свого, ілі з єдиного налога. І плачу з фонду заробітної плати, я плачу, як предприятие. То, що він сам платить само собою ще, це само собою.
Ну, от я ж мене отчисляю. Я отримав 3200, а на руки то 2400. Воно ж пішло туди. Пенсійний фонд. Не знаю. 400. Один, я можу сказати один вопрос. Ну, мужик каже, ти любиш вареники, скільки ти можеш їсти? Він каже, 99, я що не 100? Каже, на 100 тому подивлюся. Не знаю, де обсчет, математичний чи економічний, 400. Може 400, може 4500, може 5, може 6. Не знаю. Якщо б я, то я б спочатку посчитав, що я буду мати, де в мене резерви, потім повишати. Надо. Першу чергу треба давати. Ну, саме головне не це. Головне друге. Заробити гроші. Економіка повинна працювати. Якщо економіка сьогодні працює, я не знаю, там статистика різна бігає, ну десь 1,8-1,9 до ВВП процента. Ну, волос, не хочу говорити, раніше було 12, 13, 9, 8,5 ВВП. Валовий продукт. Це та економіка. Ну, в той же момент курс був інший. Це не курс з 12-го року, не з 12-го, і з 8-ї, 11-12, з 8-ї 27. Все це треба навіть вирішувати любу заробітну плату, треба спочатку пересчитати все. Яке буде валовий продукт, який приблизительно курс цього буде, яка буде інфляція. І все інше. Коли все це сосчитаємо, тоді ми можемо сказати, у нас лежить мільярда, два чи три гроші свободи. От тут ми можемо дати на соціальну допомогу, в бюджетній сфері. Він ж нікуди не дасться нічого. Ілі на пенсію. Ну, пенсія – друге питання. Пенсії люди перечисляють от свято пенсійні доходи. Якщо бюджет фінансує пенсію, тобто дає пенсійний фонд, а сьогодні він дає по повній програмі, це говорить, що у нас щось не порядок в державі. Чому? І має 11,5 працездатного населення, ми не можемо забезпечити бюджетний фонд. Тому що половина всього, от говорять, 42 мільйона у нас поки, 42 з чим-то. А робить то на Україні із 12 чи 11 мільйонів. Скільки? Яке платить день в бюджет? Ті, що їздять туди, заробляють гроші, що вони платять? Вони там не платять, може десь платять щось. Вони провозять на лічняк. Дай Бог, що вони в чулках не ховають банк. То друга система. Ніхто нічого банк не дає сьогодні при цій системі. Так вони ж нічого не дають. Ну, а бюджетна сфера робить на їх родителі, на їх дітей, які тут залишилися? Медицина робить, школа робить, погано, ну робить. Тобто платить бюджет, а ніхто не вносить туди. Тому ми з бюджету 5 виймаємо, даємо пенсіонерам, які сьогодні живуть. Тому повищає пенсію, теж треба вважатися. Откуда, що і як. Це не треба, це називається, ми сказали, дали на 50-500 гривень, на 700, а через 15 минут це вже 500 превратилося в пепел. Все повинно обчитане, повинно управлятися. А щоб управлятися, треба не красти. Особистим прикладом треба показувати все. Буде особистий приклад, буде порядок. Місцеве самоврядування, самоврядує, сам зарабатує, сам живе. Тому я поздравляю всіх людей, які там працюють, ті нелегкі системи, я знаю, що вона така. І сьогоднішні, і завтрашні, які будуть. Тому крепіться, однак праздник ваш, і держіть друг друга. І смело виступайте, і боріться за свої права. Нелегка на життя, ну жити треба.